Шановні колеги по парламенту, ми неухильно просимо вас сьогодні підтримати і внесення змін до державного бюджету на 2019 рік, номер 9476. Цим законопроектом уряд пропонує внести зміни до державного бюджету і відновити фінансування бюджетників 10 областей України, на території яких 23 грудня 2018 року мали відбутися вибори до об'єднаних територіальних громад. В результаті того, що вибори не були проведені в результаті оголошення воєнного стану на території 10 областей, не було розподілено коштів освітньої медичної субвенції, в результаті чого вже 2 місяці лікарі і освітяни 10 областей України, включаючи Південь, включаючи і Захід, і Схід, і Північну Україну, сьогодні залишаються без виплати заробітних плат. Сьогодні є унікальний шанс у порядку денному не тільки розглянути його у першому читанні, але й проголосувати як закон. Ми віримо, що парламент сьогодні знайде максимальну можливість і сили для того, щоб підтримати тих людей, на кому тримаються сьогоднішні зміни, а це наші освітяни і це наші лікарі. Дякую.